Вітаю! Сьогодні ми готуємо салат. Він буде пікантний із куркою. Я пропоную підготувати повністю салат, тільки наприкінці додавати руколу. Тож спочатку курка. Я хочу зняти із цього шматка шкірку. Розбираю курку на шматочки, видаляю зайвий жир. Колись така курка вважалася дійсно не солидною їжею, її не радили купувати. Сьогодні вже є перевірені виробники. Тепер нарізаю курку шматочками. Мені подобається не дуже великими, краще більшими шматочками наріжемо овочі. Насичений смак цієї курки будемо поєднувати зараз із виноградом. Краще, звичайно, якщо ваш виноград без кісточок. Така непроста робота – видалити кісточки із винограду. Розрізаємо навпіл. Це дуже по-ресторанному. І буде цибуля. Її варто додавати до курки. Свіжа цибуля – просто прекрасне поєднання. Можливо, для України не зранку, але насправді в Європі ніхто не думає про це. Зранку можна гарнесенько попоїсти собі цибулі, запити гарним бокалом вина і йти на роботу. Розчавлюємо цибулю. Подивіться, які кольори. Цибулю до курки, сюди ж виноград. І зробимо швидкий соус. Для цього мені знадобиться сметана. Буду додавати зовсім трошки олії. Можна оливкову, можна, звичайно, рослинну. Щоб не була сметана дуже густою. І тепер солодка паприка. І колір, і смак, чудове поєднання. Трошки солі і чорний перець. Якщо є гірчиця або васабі і вам хочеться чогось гостренького, також можна додати. І змащую мій салат. Взагалі, я завжди пропоную перемішувати салат не в тому посуді, в якому ви плануєте подавати його, щоб просто не було соусу, який має не дуже красивий вигляд на стінках. А тепер, як в ресторані, викладаю нічого зайвого. Це молода рукола, а це наш з вами салат, який ми вже підготували. Обережно викладаю. Ось так. Ну що, ну от скажіть мені, що тут складного? Абсолютно нічого. А задоволення неймовірне і, мабуть, в 5 разів дешевше, ніж в ресторані. І наш з вами салат готовий. Можна скуштувати, зробивши собі такий. Ну, ось і все. Ідеї живуть на вашому столі. Побачимося дуже скоро в ефірі ранкового Інтера. Па-па, до зустрічі!